Армія дійсно вправила мені багато в чому мізки, але гомосексуальність нікуди не поділась. Я вийшов із колоною військових на марш рівності. Після Іловайського котла я вдруге подав заявку в батальйон Донбас. Ці п***зи, які були там, ми приймали. Наша організація, вона налічує вже 109 учасників. Це все ЛГБТ-військові. Люди, які досі беруть участь у бойових діях. Це також ветерани, які пройшли або бойові дії, або це до нашого об'єднання належать також і звичайні строчники. Народився я в місті Рівному, але десь коли я пішов у 3 клас, ми з сім'єю переїхали в Київ. Сім'я у мене проста, звичайна сім'я, і ми пов'язані з армією. Прадід військовий, підполковник, пройшов Другу світову, дід льотчик військовий, батько теж служив в радянській армії і завжди ідеалізовував армійські принципи, і засади, виховання. Це, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Бути військовим – це фах. Разом з тим, радянська армія – це ж завжди і про гомофобію теж. Сектор Маріуполь. А це Patriot Defense. Я проходив перед тим, як ми були відправлені у зону бойових дій, курси парамедиків. І був ними сертифікований. Нам видали аптечки. І потім ці знання дуже знадоблялися під час бойових дій, коли ми надавали першу невідкладну. У мене в сім'ї тато любив розказати анекдот про геїв, говорив різні гомофобні речі, по накатаній, несвідомо. А я це, звичайно, все чув і зростав у цьому. І від того, коли я вже почав в собі відчувати гомосексуальність, я розумів, що це неправильно. Чому? Тому що інформація довкола мені кричала про це, що бути геєм – це погано, це смішно, не можна, заборонено. І від того у мене навіть така, ти знаєш, була гомофобія. Тобто я був латентним геєм, як це зараз уже називають. Ось пан Ярош, ви можете бачити, Дмитро Ярош, зробив відповідну публікацію. Він сказав, що жодного гомосексуаліста на фронті за 6 років війни він не спостерігав. Трохи нижче ви можете бачити світлину, на якій стоїть пан Ярош, а за його спиною стою, власне, я. З заплющеними ще й очима. Ця світлина також пішла в медіа, і це був такий мем, над яким сміялись певний час. Тобто цей міф було зруйновано. А потім сам закохався. Страшенно закохався у друга. Це дружба між нами і починалася як кохання. Тільки я сам собі в цьому не признавався. Я йшов на такі речі, на які друзі не йдуть. А потім, коли він на п'яній вечірці в гуртожитку поцілував мене в щічку, мені знесло взагалі дах. Тобто я зрозумів, що це любов. Ось у нас був секс по п'яні, знову ж таки. В КПІ всі просто багато п'ють, не дивуйся. І це нам допомогло зблизитися, але він потім наступного дня злякався цього і засудив. І він попросив мене більше про це не згадувати. І почав відсторонюватись. І тоді для мене це стало черговим ударом, трагедією. Я знову почав собі засуджувати свою гомосексуальність. Знову я почав думати, що це неправильно і це треба якось долати. На той час я вже зовсім з'їхав по своїм оцінкам в університеті. І я пішов в армію. Рік я там прослужив, я ні на краплину не шкодую, що я це зробив. Тому що армія дійсно вправила мені багато в чому мізки, але в інших планах. Вона зробила мене меншим ніж я є зараз. Але гомосексуальність нікуди не поділась. Тому що це природа, вона не може нікуди зникнути. Я завжди був involved, зацікавлений у змінах в своїй країні.
Я завжди намагався якось долучатися до цих змін. Помаранчева революція не вийшла, і тут розгоряється нова революція. Я розумію, що якщо ми от зараз не відстоїмо цей вектор, і Янукович тупо підпише інтеграцію з Таежним Союзом, то все. Пиши пропало, ми перетворимося на який-небудь Узбекистан із Карімовим, тим покійним. На той момент я працював в Дубаї, стежив за перебігом подій. Ми з моїм хлопцем, який, до речі, з Росії, і дуже підтримував все, що відбувається тут в Україні. Адекватний чувак. Ми прилетіли відсвяткувати Новий рік на Майдан. Ну і після того, звичайно, я вже не міг бути взагалі там, працювати в Дубаї, стежити за тим, що відбувається в країні. Почалася ця жесть на Майдані, розстріли Небесної Сотні. Я тоді в самообороні був. Я бачив, як це все відбувається, як горів будинок профспілок. А після цього Крим, анексія. Довго стежив за цим всім. Військкомат прислав мені повістку, бо в мене ж військова спеціальність в ППО. Я все чекав, що мене таки призвуть. Я чекаю, маю цю повістку, там вкладиш, мені зробили військовий квитобілет, а мене не кличуть. А там вже жопа на жопі відбувається на фронті. І тоді, після Іловайського котла, я вдруге подав заявку в батальйон Донбас саме. Ми якраз в Маріуполь увійшли в лютому 15-го року. Ми розквартировувалися в аеропорті разом із НГУшною якоюсь рядовою частиною, куди було набрано не добровольців. Видно було, як хлопці боялись. Видно було, як багато там було звичайних якихось українців, яких взяли і призвали. І розгубленість в очах майже кожного. Потім ми, коли заїхали вперше на наші позиції, був туман. Ми мали заїжджати вночі. Важко було пересуватись. І перша частина колони заїхала на позиції «Маяк», повернула туди, куди треба. А друга частина колони заїхала прямо на позиції бойовиків, на позиції терористів. І загинув цар. Позивний цар, наш старшина, якого я дуже добре знав, і ми напередодні з ним спілкувалися про його пасіку, про його мед. І тут його вбиває снайпер. В тому ж бою гине герой України Усач. Мужичок інтелігентний, надзвичайно інтелігентний чоловік, який вчив нас стріляти з РПГ. Який передавав нам досвід Іловайська. Він в Іловайську підбив 2 одиниці бойової техніки. Всі п'їзи, які були там, ми приймали добряче. Азов, Донбас. Обстріли були надзвичайно потужні. Так мікро-Сталінград. Стільки вилито було заліза на наші голови. Ми розуміли, що Росія просто вистрілює по нас свої старі боєкомплекти. Це хороша утилізація, насправді. Туристичні будиночки для відпочинку смугою йшли на узбережжя. Там юрмились собаки, вони грілись там. І це нам, українській армії, було дуже класно, тому що як тільки диверсійно-розвідувальні групи ДРГ хотіли нам зайти в тил, собаки гавкали, вони спрацьовували як дзвіночки, і ми були насторожі. Чеченці, коли зайшли, вони всіх їх порізали ножами там, ми чули скавчання. Камін-аут я здійснив аж 18-го року, насправді. Але справжній вибух щодо мого камін-ауту стався аж у 19-му році, коли я вийшов із колоною військових на марш рівності. Тоді про це дізналося більше військових. І тоді вдруге обговорення почалося. Хтось обурювався, що я вдягнув свою футболку із шевроном Донбасу.
і своїм позивним тут. Хтось заступався за мене, що типу, альо, він же ж не вдягається на якусь політичну двіжуху. Це типу, його природа, його права. За що ви його судите? Типу, він же з вами разом воював з цим шевроном. От, і знову ж таки, з часом ті, хто обурювалися, попустились уже трохи. І це приємно. Хтось кричав, зачем це випячувати, у вас проблем нет. І тут, коли на Василя Давиденка напали в 5, і на мене, коли напав один дурачок, типу, теж з нашого підрозділу, релігійник, між іншим. А тоді ті хлопці, які казали, у нас проблем нет, от вони зрозуміли, що проблеми таки є. Наше об'єднання підтримує 2 основних пункти, які можуть вирішити найголовніші проблеми нашої дискримінованої спільноти. Це законопроєкт про партнерство і криміналізація злочинів на ґрунті гомофобії. Щоб от просто гомофобія стала частинкою статті 161, яка вже карає злочини на ґрунті етнічної ненависті, іншої, там расової, все таке інше. І от гомосексуальність туди теж треба включити. А щодо партнерств, ми, як військові, найчастіше всього стикаємося із ризиком втратити життя або здоров'я. І сім'ї ЛГБТ-військових, які є, їх багато, вони існують, і у яких є діти, вони найбільше всього ризикують залишитися без будь-якої підтримки держави. В той час, коли гетеросексуальні сім'ї військових отримують і ту виплату після смерті, скажімо, і на захоронення теж отримують певну допомогу. Потім навчання для дітей, той самий відпочинок, пільги на комуналку, що зараз дуже актуально. Мене тоді за***ла просто ця тема, коли праворадикали постійно говорили, що геїв нема на фронті, і що геї не можуть бути патріотами, і що ЛГБТ – це все ліваки, ліва пропаганда, неомарксисти, комуністи, і вороги народу, і грантожери в першу чергу, це все. І я такий, ніфіга собі, тобто я це все пройшов. Я розумів, наскільки важливо створити об'єднання і показати, що нас дохуя, що нас багато. І це дійсно спрацювало.